Ніч з вівторка на середу, з 13 на 14 травня, голова виконавчого комітету Слов'янська В'ячеслав Пономарьов назвав відносно спокійною, зважаючи на ситуацію у місті. Утім, не без збройних сутичок і, на жаль, не без жертв. Протистояння триває. Було у нас боєзіткнення в районі Булбасовки, так поняв, на Рибхозі. Потім в направлінні Восточного, от в том районе была стрельба. Но на данный момент я вам могу озвучить только то, что мы понесли потери, у нас один убитый, вот количество раненых уточняем. Противник продолжает блокировать наш город, вот, но, судя по всему, ряды его значительно поредели за последнее время. Інформацію щодо сотні солдатів Нацгвардії, які нібито прибули для бойових дій під Слов'янськом, В'ячеслав Пономарьов прокоментував так. Сотня солдат, навіть супер-пупер Національної гвардії України, полуголодні, полуоборвані. Вот. Ну, це не сила для того, щоб хоча б навіть войти на окраїни міста Слов'янська. Понимаете? То есть это даже не попытка штурма, а так. Мы уже не опять голодные, за едой решили наведаться, я не знаю. Потому что все их набеги, честно говоря, несут такой грабительский, уголовный характер. Вот. Опять же, на Карповке, ну, это уму непостижимо, была изнасилована 60-летняя женщина. Ну, это... Я еще раз предупреждаю, мы уже пленных не берем. Войну ведем на уничтожение. Это оккупанты на нашей территории. А со всеми оккупантами разговор короткий. У всех народов во все времена был. Пономарьов також озвучив, що на базі Народного ополчення Слов'янська йде формування першого батальйону Народної армії Донбасу.